ці вимоги, які ми ставили, в принципі, деякі успіхи з цього приводу вже є. Ну, кардинальний успіх за дві доби не досягається. Значить, антимонопольний поклявся, побожився, що до середини лютого буде вже рішення, бо поки що були тільки рекомендації. Другий момент, який нас цікавить, наші документи з приводу громадянина Кисаєва і включення його в санкційний список, взяті до уваги урядом. І третій момент, один із таких ключових. Справа не в самому мегаполісі, як в компанії. Справа в російському окупаційному бізнесі, який у нас є скрізь. Це була ініціатива більш громадська, ніж депутатська. Тому що ми, як депутати, працювали в цьому напрямку вже цілий рік працюємо. Тобто запити, звернення, розслідування. А, до речі, ще одна з перемог, це вже є порушених дві кримінальних справи. І плюс СБУ буде перевіряти питання з приводу виведення коштів в офшори і так далі. Нам тут закидають звинувачення, що от ми віджимаємо бізнес для себе. Ми ж не ставимо питання, що перепишіть цю компанію на мене, чи на Васю, чи на Петю. Питання стоїть дуже просто. Роздробіть кампанію, щоб було конкурентний ринок. Більше, знову ж таки, президентом було заявлено, що монополія не має права перевищувати 50% ринка, а по стратегічним напрямкам 30%. Ну, якщо президент наш придумав щось таке з потолка, значить тоді він рейдер, виходить. Зв'язувалися, і дзвонили, і порішати, і договоритися, Це ж нормально, вони ж як, ви ж розумієте, оборот, наскільки я знаю, офіційний оборот в компанії 28 мільярдів, це офіційний. По певним підрахункам наших спеціалістів 60 мільярдів. Думаю, остальних 30, напевно, десь в районі тіні. Правильно роблять. А нащо нам російські товари? У нас свої є. А цигарки, тим більше, можна і не курити. Напевно, добре, якщо російські. Думаю, що правильно робили. Ні, я не курю зовсім, то мене не цікавиться. При чому тут Росія? Ви розберіться в себе тут. Чисто з національних зображень, то я думаю, що це такі дрібниці, так скажемо. Тобто всі ми люди, якби. А якщо в цьому є вигода, то чого би і ні.